Mortal Kombat – це легендарна серія ігор у жанрі файтинг, дві кіноадаптації, декілька мульт- та веб-серіалів. І ось, після по факту 11 років виробництва, світ побачив перезапуск франшизи у кіно. До керма встав Джеймс Ван, творець таких горор-фільмів як «Пила», «Астрал», «Закляття» і блокбастерів «Форсаж 7» та «Аквамен». Бюджет фільму 55 мільйонів і вдогонку рейтинг 18+. Здавалось, що може піти не так? Розпочинається фільм з мирного життя японської сім'ї. Батько по водичку ходить, синочок за сестричкою доглядає, і все в них добре. Аж раптом... На сімейство нападають ніндзя під керівництвом Бориска Холодка. Він вганяє в кріогенний сон дружину і сина Гаврилка Вогника, чим і вибішує його. Здавалось би, ми далі дізнаємось причину нападу одного клану на інший. Ні, ніхуя. Це, як на мене, серйозний недолік фільму. Можна ж було хоча б на словах пояснити. Елементарно сказати щось на кшталт «Наші клани довгі роки ворогують. Прийшов час покласти цьому край». Після досить крутого бою Гаврилко помирає і попадає до пекла, а незрозумілий електричний дядько забирає на виховання його вцілілу доньку. В чотирьох реченнях нам пояснюють, що Земля традиційно в небезпеці, бо якийсь там зовнішній світ може нас захопити, якщо виграє в якомусь там турнірі. І що команду нових земних героїв має очолити нащадок Гаврилка Вогника. Дякую, дуже цікаво. До речі, ось і внучок, Колька Молодик, він ММАшник, який скотився в джобери і виступає у якомусь гаражі. До нього в гості навідується Іванко Рученьке. А тим часом у зовнішньому світі головний лиходій фільму Самсунг наказує Бориску вбити обраних землян, щоб вони не могли здійснити пророцтво. Йди і вбий обраних, Бориску. Я більше не Бориско, я Морозець. Це якийсь йобаний піздець. Колька з сім'єю пішли похавати, аж раптом... Еллі, ходи поглянь. Сніг пішов. Але ж зараз липень. Після такої весни я вже нічому не здивуюсь. Насправді це помило душу Кольки прийшов Бориско, однак першого рятує Іванко і відволікає другого на себе. А ви знаєте, що курити в громадському місці не можна? Бій цих двох поставлений досить непогано, а результат очевидний. Тим часом Колька відправляється до Соньки Клинок за інформацією. Ну ж бо. То ви військові? Спецназ. І це все розкриття минулого Соні та Джакса? О, дивіться, нічний вовк та котелькан. Але мені знову закортіло посяти. А це одна з причин подивитись цей фільм. Кано власною персоною. Його гуморески веселили весь час. Несподівано на героїв нападає плід кохання жаби і гадюки, якого величають рептилією. Проте Кано наглядно показує, як любить таких істот через соломинку надувати. Перемога Кано! Свого роду митець розповідає, що знає, де знаходиться храм того електричного дядька з початку фільму. Але на дурняка він героїв не поведе. Манав я тобі допомагати. У кожного є своя ціна. $2 мільйони. Йобана люля, 3 мільйони. Таким чином ми опиняємось посеред пустелі в пошуках храму. На зустріч героям вийшов юний Джекі Чан і сказав, що треба топати в іншому напрямку. А в храмі ляпота, прохолодно, гарне медичне лікування і чудовий музей для фанатів. Правда, господар, якого звуть Рендер, Рейдер, Рейден, не дуже гостинний. Ви хто такі? Я вас не кликав, ідіть нахуй. На хату Рейдена приходять свідки Єгови, але він їх просить завітати до нього вже після зелених свят. Нам нарешті пояснюють, у чому суть мітки дракона. Якщо коротко, вона дає кожному, хто її отримав шляхом вбивства попереднього носія, унікальні надздібності. Правда, таким поясненням творці викликали лише нові питання. Чому в когось стихія, а в когось капелюх літаючий? А що буде, якщо вбити носія мітки, при тому маючи свою мітку? Ай, все, пускайте тренування. Вдруге таке не пройде.
Мартин? Бляха! Та ти дістав одну і ту саму кнопку натискати. Після тренувань Льоня розповідає своє минуле, ми чуємо чергову відсилочку і повертаємось до тренувань. Нам нарешті розкривають ще трішки стосунків Соньки та Іванка, і всіх запрошують на звану вечерю. На ній Кирилко Червоноокий після словесної перепалки з господарями відкриває свою надздібність. Після чергового тренування радар бикує на Кольку і відправляє його додому. Тим часом Самсунг збирає собі маленьку армію фріків, і один з них глаголить, що знає Червоноокого і може з ним добазаритись за прохід до хати Електрона. Переходь до нас і заробиш стільки грошенят, скільки витратити не зможеш. Та що там, зможеш навіть зробити казино з цього храму, якщо захочеш. З рулеткою і випивоном. Та ну його, той парк. Кирилко виконує своє завдання і починається велика екшн-сцена. Знищить їх! Абсолютна перемога. О май гад! Вау! Твоя душа належить мені. Га? О! Заїбіть! Аго, в здоруванню! Солоденька, я вдома! Люсі, I'm home. Аго! Ти винна мені! 300 бакс. Упері, сука, демони, бля, і черти, бля. Після того, як поганці відсмоктали, Бориско згадує молодість і йде по сімейство Кольки. Молодик відгрібає від морозка, аж раптом... Сюди-сюди! Дід вступається за внучка і починається фінальний махач. Вражений Самсунг натякає на сіквели, Райдер шле його під три черти та каже нашим героям шукати ще обраних. Оце, що називається безпаливний спойлер. Джонні Кейдж. На цьому і завершується фільм. Ну що я можу сказати? А фільм то середнячок. Я не можу сказати, що він відверто поганий. Звісно, є певні сюжетні косяки, головний герой дуб-дубом і відсилки заради відсилок. Однак фільм мене повеселив, і я залишився у гарному настрої після перегляду. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та діліться з друзями. Також, якщо хочете фінансово підтримати канал, всю необхідну інформацію знайдете в описі під відео. Там ж ви знайдете посилання на наші соціальні мережі. Дивіться лише якісне і гарного вам дня!